мораторію, бодай на рік, так, продовження. Що сьогодні, які актуальні запитання будуть? Ми хочемо задати питання прем'єр-міністру і уряду. Кілька дуже важливих питань, на нашу думку. Перше – це підготовка до опалювального сезону. В якій ситуації ми входимо в опалювальний сезон, котрий починається 15 жовтня нинішнього року? Чи не загрожує українцям віялові відключення електроенергії, так як це було минулої зими? Тому що, за моєю інформацією, запаси вугілля на складах теплоелектростанцій мінімальні. Необхідного обсягу газу не закачано в підземні сховища. Я хочу знати, що робить уряд для того, щоб українцям зимою не відключали світло, щоб вони були в теплих хатах. Крім того, сьогодні о 14 годині у нас суд в окружному суді міста Києва за нашим позовом до Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, де ми оскаржуємо рішення НКРЕКП і рішення уряду про підвищення тарифів і про підвищення ціни на газ. Ми вимагатимемо від прем'єр-міністра, від уряду повернути громадянам пільгову норму споживання газу в опалювальний сезон. Коли люди вкладалися минулої зими в 1200 кубів в опалювальний сезон, вони платили по 3,60. Уряд скасував цю пільгову норму. Тепер, незалежно від того, хто скільки споживає газу, має платити однакову ціну, майже 7 тисяч гривень за 1000 кубів. Ми вважаємо це абсолютно несправедливим. І ті люди, які споживають мінімальну кількість газу, повинні мати можливість платити менше. І це в тому числі стимулювання до зменшення споживання газу. Тому ми в суді оскаржуємо це рішення уряду. Добиватимемося відновлення пільгової норми споживання газу по 3,60 і вимагатимемо, якщо буде можливість задати це питання сьогодні на годині уряду, вимагатимемо цього від прем'єр-міністра. Ще одне надзвичайно важливе питання і, на мою думку, загроза, яка сьогодні є перед нашою країною. Це ситуація з розглядом справи в Стокгольмському арбітражі, позову російської компанії, як вона називається? Газ. Як? «Газпром», да, бачите. Ну, нічого дивного, що я не знаю назву російських компаній. «Газпром» з позовом російського «Газпрому» до України. Хочу нагадати, розгляд цієї справи вийшов на фінішну пряму. Зараз, десь на початок наступного року, буде публічний розгляд цієї справи. І російський «Газпром» пред'являє нам на 40 мільярдів доларів претензії по газовому контракту 2009 року, коли ми підписали контракт і зобов'язалися брати газ по ціні 500 доларів за 1000 кубів газу. Тепер вони нам нарахували штрафні санкції, вартість невибраного газу, упущену вигоду, порахували 40 мільярдів доларів і пред'являють претензії до України. Я хочу знати, як уряд захищає Україну від цього претензії російського «Газпрому», які ми наводимо аргументи, яка ситуація і чи немає загрози програшу у Стокгольмському арбітражі. Адже якщо ми програємо Стокгольмський арбітраж і буде задоволено позов російського «Газпрому» на 40 мільярдів доларів до України, за цю катастрофу економічну буде платити кожен українець. Це як мінімум двічі збільшення обсягу державного боргу у випадку задоволення претензій Росії. Тому газовий контракт 2009 року, по якому сьогодні Росія з нас має стягнути 40 мільярдів доларів, це надзвичайно небезпечна штука. Я хочу і переконаний, що кожен українець хоче бути впевненим у тому, що уряд докладає максимальних зусиль до того, щоб ми виграли в цій справі і не платили цих космічних 40 мільярдів доларів ефемерних боргів, які нам нарахувала Росія. Пане Валерію, вчора на порядку денному була постанова про запровадження віз з Росією, також був законопроект про державну службу. Чому, на вашу думку, не розглядали? Не було політичної волі, чи просто дійсно забракло часу, не знайшли час для того, щоб розглянути? Ви бачили, вчора парламент дуже активно обговорював кілька важливих питань, це зміни до бюджету, і фракція Радикальної партії голосувала за зміни до бюджету, які дають 6 мільярдів гривень на оборону, на безпеку країни. Це ключове питання, тому що якщо не буде сильної армії, не буде кому захистити Україну. Нарешті, на 25-му році незалежності, ми зрозуміли, що той, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Але для того, щоб були гроші на оборону, на безпеку, треба, щоб працювала економіка. Не за рахунок кредитів утримувати нашу армію, а за рахунок того, що ростиме економіка, створюватимуться робочі місця для українців, збільшуватиметься експортний потенціал нашої країни.
країни і, як наслідок, ростимуть доходи громадян. Но тоді буде і сильна економіка, і сильна армія. Крім того, вчора ми проголосували за нашою ініціативою мій законопроект про продовження на рік мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Я хочу подякувати всім депутатам, хто підтримали цей мій законопроект, який підписали, долучилися лідери інших фракцій. Ми вважаємо, це надзвичайно важливе питання, продовження мораторію, для того, щоб не було продажу землі, тому що сьогодні цю землю скуплять олігархи, латифундисти, а українські селяни як ходили, так і ходитимуть батраками. Саме тому в результаті бурхливих обговорення цих питань, я думаю, і не дійшли до руки до закону про державну службу, який фактично повертає одноосібні повноваження президенту на призначення голів районних державних адміністрацій. Що це крок назад в системі реформування державної служби і одноосібне всупереч вимогам Конституції призначення президентом голів адміністрації ми підтримувати не будемо. Що стосується запровадження скасування безвізового режиму з Російською Федерацією, з країною-агресором, яка сьогодні окупувала частину нашої території. Фракція Радикальної партії підтримуватиме запровадження скасування безвізового режиму з Росією. Крім того, ми вважаємо, що має бути прийнято рішення про розірвання дипломатичних стосунків з Росією. Тому що це нонсенс, коли Росія є агресором, коли російські війська вбивають українців, ми водночас маємо дипломатичні стосунки з країною-агресором. Важко уявити, щоб у 41-му році, коли Гітлер напав на Радянський Союз, щоб Радянський Союз і Німеччина фашистська підтримували дипломатичні стосунки і дипломати ходили на раути один до одного. Аналогічна ситуація ми маємо зараз. Так само віроломно, як Гітлер, так само Путін напав на Україну, захопив нашу територію, окупував її частину. І тому для мене це очевидно, що ці стосунки дипломатичні мають бути розірвані, тому що інакше, а який тоді смисл підтримання дипломатичних стосунків, коли ти їх підтримуєш з агресором? А чи є підтримка на рівні фракцій? Чи будуть знову обставити на Наскільки мені відомо, фракція блоку Петра Порошенка за це не хоче голосувати. Очевидно, в частини депутатів там є бізнес в Росії, саме тому вони й не голосують. У нас ніяких бізнесів там немає. І ми вважаємо, що на першому плані мають бути національні інтереси України. Національний інтерес України полягає в одному, щоб Україна була сильною, щоб Україна захищалась. Тому що слабкість завжди провокує на агресію. Коли ти слабкий, ворог навпаки хоче це все взяти. Тому, щоб зупинити агресію, треба бути сильним. Це єдина запорука зупинення агресії і звільнення нашої країни. Для того, щоб бути сильним, треба в першу чергу бути сильним економічно, піднімати власну економіку, власний промисловий потенціал, сільськогосподарський потенціал і головне давати українцям роботу. Бо коли мені розказують, що у Росії 4 мільйони чи 3 мільйони українських громадян, які там заробляють, то погано, що вони там. Ці 3-4 мільйони українських громадян повинні мати роботу тут, в Україні. Достойну роботу, достойну зарплату і бути разом із своїми сім'ями, а не їздити по всьому світу на заробітки, не бачивши роками свою сім'ю і своїх дітей. Тому завдання влади і моє завдання як лідера Радикальної партії, яка хоч і є в опозиції, але ми в опозиції до влади, но не в опозиції до України. Тому я своє завдання як лідер Радикальної партії, наша команда вбачає у тому, щоб зробити все від нас залежне, щоб дати українцям роботу і зарплату. І ми для цього пропонуємо цілий ряд законопроєктів, які вирішують ці проблеми. Зокрема, у вівторок було проголосовано як мінімум 5 промислових законопроєктів, де є автори і ініціатори цих законопроєктів, депутати від Радикальної партії. Зокрема, у першому читанні законопроєкт про індустріальні парки, який створює цілий ряд преференцій для нових, наголошую, високотехнологічних виробництв. Другий законопроєкт, ми звільнили металургів від ввізного мита на сплату ввезеного металолому для того, щоб вирішити проблему дефіциту металолому для металургійних підприємств. Учора ми проголосували закон про мораторій на продовження заборону продажу земель сільськогосподарського призначення і вирішуємо таким чином проблему, щоб не грабували і не розтягували за копійки українську землю. Але треба йти далі. Якщо говорити про селян, то мають бути програми державної підтримки села, зокрема масштабні інтервенції
кредитна підтримка тваринництва, рослинництва, здешевлення кредитів. Вчора ми також проголосували антирейдерський закон, який зупиняє рейдерство проти фермерів, розвиток соціальної інфраструктури на селі. От що має робити парламент і кожен депутат, якого сюди делегували люди. Пане Олеже, на радіо... Отже, в кулуарах почули Олега Ляшка.